Друзі, вітаємо вас. Вас вітає лютий лайв-марафон сьогодні протягом 40 годин. Зараз ми знаходимося на північній Салтівці, в місті Харків. Саме з цього місця ми будемо розпочинати сьогодні наш забіг. Забіг у сторону Донеччини. Дивіться нас сьогодні протягом 40 годин у прямому етері. Буде дуже багато історій про Харківщину, про людей, про Україну. Дуже багато цікавих спікерів. А ми будемо вам розповідати, як саме проходить наш час забігу сьогодні, зараз, саме тут. А зараз я вас буду знайомити із нашими учасниками забігу, з нашими бігунами-волонтерами. I just wanted to introduce you. This is my colleague. He's a journalist from China. Gregory. Tony. Gregory. And you know Natalie, and then that other guy is an American. Різні об'єктиві, дивіться в різні. І посміхайтеся, особливо люди в балаклавах посміхаються. Ну, да, да. Да, хорошо. Денько, пошли. Давай, давай. Костя. Иду. Что там пишут нам? За студией что-то пишут? В смысле? А что, кресты там, а я куда? Так, ну що, зараз знаходжуся я біля наших бігунів, волонтерів. Я хочу вас з ними зараз познайомити. Давайте, по порядочку. Щербань Григорій, волонтер, трембітіст. Вже тепер так. Вже тепер так. Павло Рибарук, також волонтер, директор музею в Криворівні. Просто гуцул і ваше серце. Дивіться наш перебіг. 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 Юля Мележик, бігун, всі зараз волонтери, і я також. Привіт, бажаємо вам гарного перегляду. 40 годин онлайн-марафону, ми з вами. В общем, слідкуйте за нами, 205 кілометрів, 40 годин, як і планували. Зустрінемось у краміку. 15 тисяч кілокалорій. Давайте одна наша кілокалорія, одна гривня від вас на ЗСУ, будь ласка. 40 годин прямого етеру, сьогодні слідкуйте за нами. Лютий лайв-марафон. Харків Медіа Хаб. Ми хочемо подякувати нашим партнерам, завдяки яким цей забіг є сьогодні можливим. Компанія Jim Beam, дякуємо вам. А зараз наш забіг вже починається. І зараз фізично наші бігуни всі вже збираються починати свій біг. Дивіться. Три, два, один, старт!
Забіг оголошуємо розпочати. Слідкуйте.